Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу «ЮА Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Сьогодні завершилося останнє підготовче засідання у справі за позовом тернополянки Юлії Мамчак про будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С. Суддя Тернопільського міськрайонного суду Ольга Герчаківська призначила розгляд справи по суті на 10 червня. Під час засідання у справі за позовом Юлії Мамчак до комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» суддя Ольга Герчаківська розглянула клопотання позивачки про виклик до суду в якості експерта Анатолія Паська, який у своєму експертному звіті аргументував недоцільність переведення опалення котельні на вулиці Київська, 3С з природного газу на торф'яний пилок. Представник відповідача «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха виступила проти задоволення клопотання Юлії Мамчак. Провести експертизу має право той експерт, який має сертифікат на здійснення саме проведення експертизи проектної документації, а не обстеження будівель, так як тут зазначено в цьому сертифікаті. На мою думку, це не є в його повноваженнях здійснювати, і він не зможе надати тих пояснень. Антоніні Решетусі заперечив представник Юлії Мамчак Валерій Муж. На його думку, Анатолій Пасько є повноважним експертом, тому його потрібно заслухати у суді. Оскільки відповідач заперечує, що наш експерт є дійсно повноважним експертом, я думаю, що варто його заслухати, його пояснення, чи дійсно він має на ці повноваження, оскільки він є саме спеціалістом цієї галузі. З цим погодився ще один представник Юлії Мамчак Віктор Трач. Будь-якій особі, яка має намір стати експертом будь-якій галузі, передує диплом. І коли Баска суд викличе в якості допитового експерта, суд спочатку перевірить пане відповідача диплом, а потім перевірить правильність видачі йому ліцензії на здійснення тієї чи іншої виду діяльності, і тоді суд прийме рішення. Заслухавши сторони, суддя Ольга Герчаківська задовольнила клопотання позивачки про виклик до суду в якості експерта Анатолія Паська. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Тернополянка Юлія Мамчак звернулася з позовною заявою 11 березня цього року. Вона позивається до «Тернопільміськтеплокомуненерго» та просить визнати будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С, самовільним. З першим протестом проти будівництва котельні жителі міста вийшли в січні 2018 року, повідомила Юлія Мамчак. 40 жінок-депутаток з 4 областей України та Тернополя взяли участь в регіональній конференції ділових жінок «Сила в єдності». Вони обговорили практики, реалізовані у сфері бізнесу, як контролювати використання бюджетних коштів, а також поділилися досвідом щодо розвитку інклюзивної освіти. Конференцію організували представники Всеукраїнської громадської організації «Українська жіноча демократична мережа». Більше про подію в сюжеті Любові Гадомської. Голова Всеукраїнської громадської організації «Українська жіноча демократична мережа» Любов Майборода розповідає програму завдання конференції. Представляти їхні інтереси. Ми хочемо послухати, як просувається медична реформа на Тернопільщині, поділитися досвідом в Україні, освітня реформа, як вирішуються соціальні питання, тому що країна потребує розвитку. Те, що ми мали найкраще продовжувати і розвиватися в майбутньому. Я переконана, що ця конференція дасть поштовх розвитку жіночого руху, насамперед депутатського, на Тернопільщині. Тернопіль не випадково став пілотним обласним центром, який обрали для проведення конференції. Саме жінки-депутати Тернопільської міської ради зініціювали звернення до Верховної Ради України про гендерну рівновагу у виборчому законодавстві. Наша міська рада є в авангарді тих прогресивних міських рад, які наразі прийняли звернення до Верховної Ради. Впевнена, що представництво жінок у Верховній Раді, в органах місцевого самоврядування на всіх рівнях тільки буде сприяти поштовху до розвитку нашої країни. На конференцію до Тернополя приїхали представниці органів місцевого самоврядування з Вінницької, Черкаської та Івано-Франківської областей. Вони розповіли про успішні практики, які реалізували у своїх містах. Це
Це такі конкретні приклади, як місяць здоров'я, який ми впровадили в місті Івано-Франківську, де протягом цілого місяця всі мешканці можуть прийти безкоштовно оглянути своє здоров'я, здати кров, пройти всі необхідні аналізи. Вже цей проект започаткований в Мелітополі, і ми говорили з вашим керівництвом щодо впровадження такого місяця здоров'я у Тернополі. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. У Всеукраїнську громадську організацію «Українська жіноча демократична мережа» об'єдналися понад 400 жінок – депутаток з обласних центрів України. За словами Любові Майбороди, завдання громадської організації – забезпечити баланс участі жінок та чоловіків у політичному процесі. 45 пенсіонерів отримали сертифікати університету третього віку. Так називається проект Тернопільського територіального центру соціального обслуговування населення. Сьогодні відбувся випуск учасників цієї програми в Українському домі «Перемога». Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Зараз в Українському домі «Перемога» вручають сертифікати випускникам університету третього віку. 72-річний Іван Яровицький – учасник курсу навчання в університеті третього віку. Він навчався на факультеті комп'ютерна грамотність. Я дізнався, що як на комп'ютері працювати, розумієте? Як відкривати комп'ютер, як закривати. А там далі подобне, як, допустимо, Тернопіль, як мені здавати газ, вода, електрика. Це все я через комп'ютер буду працювати. Отримує сертифікат про закінчення факультету практична психологія 76-річна тернополянка Ніна Чаплигіна. Цей курс відвідувала 5 місяців. Для себе, наприклад, ми вивчали пам'ять, увага, мислення. Ну і це цікаво було для нас. Зараз ми запросимо на сцену випускників університету третього віку. На вальс! Вісімдесятип'ятирічний випускник університету третього віку Іван Стеліга – найстарший випускник курсу. Танцює вальс із 82-річною Галиною Краснопольською. Для мене це почалося нове життя. Я раніше сиділа вдома, там, знаєте, по господарству і так далі, варити, прати і так далі. А тепер я живу повноцінним життям. Мені вже 82 роки, але я не відчуваю того зросту свого. Вальс і музика. Наш стілює. Не лікує, а стілює нас. Навчала танцю місяць пенсіонерів хореограф Христина Куліковська. У нас 6 пар. Готували танець десь приблизно місяць часу. І ідея була того, це, так як це випуск, а кожен випуск має вальс, тому як без вальсу це невід'ємна частина, яку кожен чекає, і це ми вирішили показати нашим глядачам. Звичайно, з такими людьми було трошки важче працювати, оскільки це старші люди, вони потребують більш такого детальнішого, повністю розбирати все танець, кожного за руку взяти, повести, показати крок, але нічого, вони молодці, стараються дуже гарно, і результат показали на сцені. Програма університету третього віку діє на базі Тернопільського територіального центру соціального обслуговування населення з січня 2019 року. Директор цього центру Віталій Хоркавий розповів, які курси могли пройти пенсіонери. Університет третього віку якраз об'єднав собі тих людей, які прагнуть дізнаватися чогось нового і ділитися між собою цими знаннями. В університеті третього віку, можна сказати, так цього першого триместру викладалися такі дисципліни, як практична психологія, здоровий спосіб життя, комп'ютерна грамотність. І також були факультативи англійської мови та хореографії. Захід тривав 2 години. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Університет третього віку – це проект, створений для спілкування і саморозвитку людей пенсійного віку, залучення їх до культурного життя міста. Перший навчальний заклад для пенсіонерів відкрили в Києві 4 вересня 2009 року. Молодіжна ініціатива «Файні внуки», яка організовує дозвілля пенсіонерам у Тернополі, діє з березня 2017 року. За цей час у ній взяли участь 500 осіб, повідомив організатор Сергій Губарєв.
Сьогодні о 18-й годині поблизу Теребовлі на Тернопільщині відбудеться відкриття 16-ї обласної теренової гри для школярів «Легенда УПА». Триватиме вона 3 дні. Цього року гра присвячена Степану Бандері. У ній візьмуть участь школярі з усіх районів Тернопільської області. Це 240 учасників. Команди змагатимуться у таких етапах: теренова гра, пейнтбол, інтелектуальний змах, смуга перешкод. Організовують захід молодіжний націоналістичний конгрес управління сім'ї та молоді облдержадміністрації, управління освіти та науки облдержадміністрації, повідомив співорганізатор заходу Василь Панькевич. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook UA Тернопіль. Наступний випуск дивіться вже о 19:00. Залишайтеся з UA Тернопіль.